Боже, як мерзко. Я взагалі перестаю розуміти, що цим кожним надо. Ми, літваринки, а особливо котики, давно захопили світ і прихильність людей. Соцмережі не стали винятком. У порівнянні з іншим відеоконтентом, який чіпляє цільову аудиторію, ця тема буде вічно зеленою. Тож ті, у кого вдома живе перспективна модель, яка не проти зйомок, можуть бути впевнені. Популярність їм гарантована. Ще одна вічна тема у тренді – кулінарія. Люди завжди хочуть їсти. Причому смачно і красиво. Їжу поживну і естетично. Аби навчитись тонкощам мистецтва приготування, вже не обов'язково вивчати багатогодинні відео чи оформлювати підписку на кулінарні курси. Дізнатися про лайфхаки різних страв реально за менше, ніж хвилину, поскроливши TikTok. От буквально нещодавно розповідала, побачила, що перед тим, як занурювати спагетті у киплячу воду, треба зробити їм отак, отак. Вони розсипляться і самі зануряться, а я ж то все виделочкою їх туди, але я ще не пробувала цей лайфхак, спробую. Наша генеральна директорка, а за сумісництвом блогерка, і сама готує та знімає кулінарні шедеври і ділиться рецептами з іншими. Але з досвіду телеведучої знає, будь-який контент має дві сторони. Те, що відбувається у кадрі і поза ним. Так і тут, по інший бік екрана є свої нюанси. То все дуже складний процес. Це ж потрібно, щоб кухня була чистенька, постійно все прибирати, а потім все ще змонтувати, сказала телевізійниця. Так. Але ну, чимось ділюсь, щось беру для себе, тому рекомендую використовувати TikTok для збагачення свого кулінарного досвіду. Мрія кожної жінки, аби дім прибирався так само швидко, як на цих відео. Клінінг-лайфхаки також нині на чільному місці мільйонів користувачів. Тим часом уже з півроку мережу розривають стріми української блогерки Аріші Лінеер, яка у прямому ефірі реагує на подарунки шанувальників. Новий світовий тренд у TikTok. О, вогник, жарко-жарко! О, шоколад! Ам? Дубце росте, дубце росте! Ці вже відомі фрази Аріші коштують чималих грошей. Аби отримати віртуальні подарунки, які згодом конвертуються в паперові купюри, блогерка має від 50 до 100 разів озвучити одну і ту ж фразу під замовлення аудиторії. Доволі дивний тренд уже знайшов своїх прихильників і навіть реакції серед наших захисників. О, вогник жарко-шарко! Після цих вогників, урашиків починається ги-ги-ги-ги-ги, бля. Я голосую за Лебіговича, а ви? За Лебіговича? За Лебіговича, б***ю. Центр Лебіговича. За кого, пацани? За Лебіговича. За Лебіговича. Хто такий Лебігович? Це гра слів від прізвища відомого українського блогера та волонтера з Хмельницької області Михайла Лебіге та прізвища Янукович. За Лебіговича агітували голосувати, а депутати Верховної Ради запрошували його нарешті прийти на роботу. Це депутат Лебігович, скажіть, нехай приходить на роботу. А почався цей тренд зі стріму, де Лебіга дивився і жартував про передвиборчі дебати колишніх президентів Ющенка і Януковича. Жарти підхопили користувачі TikTok і почали створювати меми про перспективи Лебіговича стати наступним президентом. Тренд так завірусився у TikTok, що у похід на вибори повірила навіть мама Михайла. Як мені тепер мамі пояснити, що я не Лебігович, що це все прикол, що я нікуди не йду, що це не партія, цього не існує, блядь. Воно вже дійшло до моєї, блядь, сім'ї. Далі більше. Михайло Лебіга вирішив підіграти і випустив промо-ролик на кшталт передвиборчого. Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України. Тоді, як і у справжніх виборчих перегонах, почалася антипропаганда народного кандидата. Докотилася хвиля аж до Ісландії.
Уявіть собі, наскільки самовпевнена людина пана Лебіговича. А от це дуже одіозний персонаж. Ми обов'язково зробимо по ньому розрив. Але от зараз в якості анонсу можу сказати, що на сьогоднішній день мені 100% відомо, що це проект Ріната Ахметова. Новий кандидат у президенти від партій лебігунів та слуг калорій став трендом, який вийшов за рамки, і дуже швидко набув шалених масштабів. Пізніше Лебіга не раз записував відео спростування, мовляв, не планує йти в політику. Нині суперпопулярний блогер 25-річний Михайло Лебіга збирає мільйони на допомогу армії. Вірусним у TikTok не так давно став і новий челендж – український гопак. Люди з усього світу виконують наш народний танок. Гопак у виконанні військової з армії оборони Ізраїлю. Цахал набрав понад 200 тисяч вподобайок, понад 3 мільйони переглядів і майже 10 тисяч коментарів. Підхопили новий тренд і малі українці. Такі таланти є і серед криворіжців. Такий тренд – велика гордість для українців, кажуть криворізькі танцівники. Я люблю свою Україну, я поважаю її та люблю національні українські танці. Українець – не національність, а стан душі, кажуть у відомому в нашому місті колективі «Юність». Тож про рідну культуру розповідають мовою танцю – щиро і від душі. Кожна людина, незалежно де вона працює, чи де вона існує, чи де вона повинна знати культуру тої країни, якою вона народилася. А ми, українці, ми повинні дати свою культуру. Український танок, він, мабуть, саме найкращий. Емоції. Вони також вміють завойовувати увагу глядачів. Особливо, коли відео викликає широкий спектр почуттів. Багато людей релаксують саме під час таких відео. У чому популярність таких відео, пояснити доволі нескладно. Ти можеш годинами скролити стрічку і обрати беззмістовні, ненаповнені якісь відео. Але тоді, коли в тебе мозк відпочиває, ти розумієш, що це безсенсовне. Ти в це погружаєшся і забуваєш про те, що тебе турбує сьогодні. Забути про те, що турбує сьогодні руданівським SMM-фахівчиням, точно не дасть робота. Вони щодня у вирі. Чим живе місто, як працюють наші журналісти – усе це зацікавлені можуть знайти на сторінці Рудани в TikTok. Ринок починається з того, що ми публікуємо новини. Коли я приходжу на роботу, то можна вже, так сказати, є якісь завдання, або я сама бачу, що мені потрібно відзняти. Якщо це якийсь виїзд, то ми їдемо. На зйомках я відчуваю себе, беру на себе, так сказати, багато ролей. Я можу бути і журналістом, тобто я можу бути і психологом, який дивиться в цю ситуацію з іншого погляду. Це зазвичай якісь, можливо, кумедні моменти зйомок, зі студійних записів та сюжетів, але таке рідко буває, журналісти в нас професійні. Тренди диктують сучасні обставини, і це не завжди якісь, можливо, радісні події. Це зазвичай бувають і відео якихось аварій, ДТП, що стається в нашому місті дуже часто. Місто цим живе, і тому і наші соцмережі також цим живуть. Зіркою соцмереж неможливо стати без крутих ідей і класних відео, переконаний криворізький тіктокер Олег. Тож постійно моніторить найбільш резонансні тренди і наслідує їх. Папа! Ей! Мама! Ей! Основами зйомки вдалих відео для TikTok-у, які можуть потрапити до рекомендованих, поділився із нами. В першу чергу определитися з тематикою, тому що так буде більше охвату і просмотри. Второе – навчитися правильно знімати, виставляти ракурс, світ. Третій момент – це бути креативним, придумати щось сильне своє. Можна брати, понятна ідея, в суть TikTok – це повторяти за кем-то тренд. Повторять за кем-то. Но, тем не менее, добавлять какую-то свою изюминку, оригинальность, тем, чтобы тебя выделять будет среди остальных авторов, которые делают так же самое TikTok-видео.
TikTok – одна з найпопулярніших платформ. Це факт. У той же час психологи називають її невротичною. Пояснюють, гонитва за швидкими емоціями може спричинити величезне навантаження на нервову систему. Проживати своє життя, наповнюючи його чимось змістовним, це, ну, така свідомий вибір. А просто тратити своє життя на TikTok, про те, як тебе розвлікають інші люди, які на тобі ще й заробляють. Ну, задайте собі питання, в що ви інвестуєте свій час? Краде час і негативно впливає на молодь. Така думка про TikTok і справді поширена. Та є й інша. Тут легко розважитись чи реалізувати себе творчо. Швидко стати відомим, а також навчитися розвиватися, заробляти гроші, допомагати своїй країні. Вдумливі прихильники соцмережі стверджують, застосунок крутий, якщо знаєш, чого від нього хочеш. Юлія Вітряк, Вадим Діденко, Андрій Славний. Постфактум.